Тихо-тихо, БСН починається. Всім привіт! Це четвертий випуск БСН з нашої трилогії. Спливають останні дні календаря. І ми традиційно підбиваємо підсумки року, що минає. Поїхали! Куме. Рік став початком кінця районних державних адміністрацій. І саме в цей рік головою Семенівської РДА став Іван Васильович Дзус. Іван Васильович, хоча й не місцевий, але добре вписався в колектив. Та, вивчивши всі особливості нашого району, не соромиться відкрито вносити конструктивні і конкретні пропозиції. Романтика! А если взять поэтажно весь объем работ, выполненный нашим СМУ за первый квартал, и поставить эти этажи один на другой, то мы получим здание, которое будет в два раза выше, чем всемирно известная Эйфелева башня. Или втрое выше, чем знаменитая Нотр-Дам-де-Пари, что в переводе означает «собор Парижской Богоматери». Какой-какой матери? Парижской. Богоматери. Ще одна знакова подія у 2020 році для Семенівського району – це ліквідація Семенівського району. Так як ми стали частиною Кременчуцького району, в нас тепер інший виборчий округ. Тож цьогоріч народну депутатку від нашого округу ми побачили востаннє. На прощальній зустрічі все було тепло, душевно, відкрито. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, какие молодцы. Чистота, порядок. А вот моего мужа ни за что стирать не заставишь. Боже, как это интересно. А на чем вы сейчас работаете? Да так, ищем. Боже, как это интересно. Отнимать у земли давно ушедшие, забытые тайны. Так я вам завидую. Возьмите меня с собой. Ведь у вас есть какие-нибудь должности, которые не требуют особой подготовки? Ну, поваріха або ще щось. Цьогорічна кульмінація в політичному світі – це місцеві вибори 2020. Пересічний семенівський виборець був атакований кандидатами, які понад усе прагнули світлого майбутнього і чогось прекрасного далекого. Слышу голос із прекрасного далека, он зовет меня не в райские края. Слышу голос, голос спрашивает строго: а сегодня что для завтра сделал я? Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь, а чистого истока. Прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Клянусь, что стану чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и спешу на зов скорее, по дороге, на которой нет следа. Тим часом виборча кампанія була в розпалі. Політичні партії активно висували своїх членів. Носяться цими списками. Це мені нагадує одну історію в одному з вузів, коли була звільнена посада декана факультету, жартівник повісив оголошення. У зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться. І ось нарешті передвиборча гонка фінішувала.
прийшов час, коли треба, як мовиться, перейти від слів до діла. Прийшов час першої сесії. А на першій сесії робота вирувала. Колишні політичні опоненти намагалися дійти спільного знаменника. В былые времена, когда человек попадал в какой-нибудь незнакомый город, он чувствовал себя одиноким и потерянным. Вокруг все было чужое. Иные дома, иные улицы, иная жизнь. Зато теперь совсем другое дело. Человек попадает в любой незнакомый город, но чувствует себя в нем как дома. Что я такая, а? Какой кошмар. Ну-ка, выметайся сюда же, а? И без разговоров. Что вы здесь делаете? Я тут спим. Что такое? Что вам тут нужно, а? Ну-ка, хватит дурака валять. Почему? Что вы здесь разлеглись? Ну, что? Ну-ка, выкатывайтесь отсюда, живо! Хамство, мало того, что ворвались ко мне в квартиру. Чем дело, я не понимаю. К вам в квартиру? Да, я тут живу. Ось так. Наше життя – це суцільний жарт. Така собі іронія. Коли ти мусиш спілкуватися із не зовсім об'єктивними людьми. Або зовсім необ'єктивними. Наденька, у меня к тебе одна просьба. Я очень люблю, когда ты поешь. Просто ты ко мне необъективно относишься. Еще как необъективно. По улице моей, который год, звучат шаги, мои друзья уходят. Друзей моих медлительный уход в той темноте за окнами угоден. О, одиночество, как твой характер крут, посверкивая циркулем железным, как холодно ты замыкаешь круг, не внемля уверением бесполезным. Дай встать на цыпочки в твоем лесу, на том конце замедленного жеста. Найди листву и поднести к лицу. А зараз трохи відійдемо від політики. Ліричний відступ. Віднедавна громадяни проявляють неабиякий інтерес до найзагадковішого підрядника ФОП Клінков Олександр Андрійович. А загадковість в тому, що він виграв тендер на велике будівництво на 7 мільйонів гривень. Але особистість пана Клінкова маловідома. Нарешті таємнича завіса впала. І нам вдалося дізнатися, за якими критеріями тендерна комісія відібрала генпідрядчика. Слухай, друг, у тебе хороші очі. Сразу видно, що ти хороший чоловік. Помоги, пожалуйста. Пройдемте. Извините, Нансвале. Давай, давай. Лет через 5. Помогу. Поможешь, поможешь. Після чергових виборів ми зажили по-новому. І тепер уже в складі територіальних громад. У нових радах зустрілися як нові, так і старі політики. Відносини деяких старих депутатів також набули нових обертів. А музика вас не увлекает, Людмила Григорьевна? В каком-нибудь любому виде, нет? Я надеюсь, вы не собираетесь музицировать? Ага, петь хочется. Какое несчастье. Почему? Друзья утверждают, что у меня красивый баритональный... дискант. Подождите, меня осенила догадка. Вы пьяный? Нет, что вы. Когда я п'ян, я буйний. Вот, а сейчас я тихий. У цей час, поки одні депутати з'ясовували стосунки, інші знаходили спільну мову. Я узнал вас. А, это не я. Это ж вы говорили. А судьи кто? Я про судьи ничего такого не говорил. Говорили. Это же вы играли Чацкого. Чацкого я совсем забыл. А теперь мы вместе с вами будем играть в одном спектакле. Двухэтажный особняк. Семен Васильевич, это его дело. Нет, наше.
Мы будем просто-таки нещадно бороться с лицами, живущих на, допустим, нетрудовые доходы. Тим часом на сесії в Оболонській громаді обговорили свої турботи, свої проблеми. От ви говорите, царь, царь, а ви думаєте, Марья Васильевна, нам, царям, легко? Да нічого подобного, обывательські розговорчики. У всіх трудящихся два вихідних дня в неділю, ми, царі, працюємо без вихідних. Робочий день у нас нервований. Ну, закусуйте, Маргарита Васильевна, закусуйте. Все оплачено. Если хотите знать, нам, царям, за вредность надо молоко бесплатно давать. Голова Семенівської громади також розповіла про життя після виборів та підсумувала роботу пленарного засідання і перших кроків новоствореної селищної ради. Помоги мне, помоги. Останок за традицією спортивні новини. Карантин вніс корективи у світ спорту. Більшу частину змагань просто відмінили, а на іншу не пускали глядачів. На щастя, семенівський політикум постійно в ударі. Він не залишить нас нудьгою наодинці і завжди готовий підставити своє сатиричне плече в подоланні карантинної депресії. На цьому все. Будьте щасливі, не кашляйте, не сумуйте і не бекуйте. З новим роком!